Откуда вот такая вода, вода у нас в частном секторе, на Западном, в которой даже невозможно покупать ребенка. Мешканці вулиці Волинська місяць не бачили прозорої води у своїх кранах. Жаліються, тече одна іржа, каламутна. Не можна навіть руки помити. У соцмережах на це також скаржаться містяни, що живуть на прилеглих вулицях. Данила Галицького, Фосфорній, Амундсена. Мама п'є воду відстойну. Я от недавно взяла ту банку попити, а там ржава вода, піна. Непонятно, що приходиться ходити покупати воду. У нас 12 квартир здесь, то есть домик маленький. Я думаю, здесь, если каждого спросить, тоже такая вот проблема. Катерина разом із чоловіком виховує двох доньок. Наймолодша – ще немовля. Тому проблему брудної води з-під крану Катерина переживає особливо тяжко. Чоловіку доводиться постійно ходити та купувати очищену воду. Дівчина розповідає, у ванні через брудну воду не може розгледіти ніг. Ребенка покупать невозможно. То есть мы набираем ванну, огромная пена, вот, куча ржавчины, страшно ребенка купать. А очищенную покупать, чтобы купать, ну это как бы платить, мы платим тоже. Мы по 20 кубов воды наматываем, потому что всю воду спускаем, чтобы она спустилась хоть как-то, но она все равно бесполезна. Бажаючи вирішити проблему брудної води, Катерина звернулася на гарячу лінію міського голови. Через тиждень приїхали фахівці комунального підприємства «Дніпроводоканал» взяти воду на експертизу. Відібрану воду роблять аналіз на відповідність Держсанпіну. Якщо буде виявлено відхилення, будуть проведені роботи певні або промивка водогону, ну, буде вже потім виясняти, що робити з цією водою. Мешканці житлового масиву «Західний» попереджають, якщо експертиза покаже, що рівень забруднення води небезпечний, будуть скаржитися в усі інстанції, які знайдуть. Аліна Мирко, Олександр Славний, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».